У Миколаєві встановили новий арт-об'єкт. Біля одного з торгових центрів майже два тижні тече вода. Доброго ранку! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. У Миколаєві на восьмому причалі з'явився новий арт-об'єкт – скульптура «Мідлвей». Українською – середній шлях. Синю руку везли з Києва. Скільки вона тут простоїть – далі у сюжеті. Скульптура виконана з металу та полістиролу, висота 3,5 метри. Переходжі та учасники відкриття одразу почали фотографуватись з новим арт-об'єктом. Серед охочих зробити світлину на фоні Мідлвея. 12-річна Віра Ігнатіва розповідає про свої враження щодо нового арт-об'єкту. Ми з подругою сфотографувались біля руки. Дуже гарна, вона синя, це мій улюблений колір. Дуже гарна, як блакитна така. Працював над її створенням румунський скульптор Богдан Рац у рамках міжнародного мистецького проєкту «Moving Monuments» – пам'ятники, що рухаються. Про його мету розповів надзвичайний повноважний посол Румунії Крістіан Леон Цуркану. Мова йде про культурний проєкт, ініціатором якого є посольство Румунії в Україні. Він фінансується Інститутом культури румунським. Este vorba de o sculptură modernă, o sculptură modernă care călătorește. Йдеться про сучасну скульптуру, яка подорожує. Скульптура подорожувала країнами Європейського Союзу. До Миколаєва її привезли з Києва, де вона стояла на бульварі Шевченка. Представниця творчої платформи MyArt Дарія Фрич-Алчина сприяла тому, щоб арт-об'єкт потрапив до Миколаєва. Дівчина розповідає, за якими принципами обирали місце, де буде знаходитись арт-об'єкт. Насправді, коли у нас виникла ідея привезти взагалі цю роботу в Миколаїв, то ми думали над декількома локаціями. Це була і Соборна площа, і початок вулиці Соборної. Ми почали говорити з розпорядниками локацій, і насправді восьмий причал нам допоміг і транспортувати її. І нам здалося, що це таке нове модернове місце з дуже крутою командою. Ми вирішили, що це може бути саме тут. І плюс тут є охорона. Це, можливо, теж важливо. Планується, що скульптура пробуде в Миколаєві до кінця року. Тоді ж і вирішуватимуть, до якої країни або міста вона поїде далі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На розі вулиць Троїцька та Залізнична в Миколаєві 12 днів безперервно тече вода. У ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Я 56-річний Олег Жабинський, директор торговельного центру, поруч з яким тече вода. Чоловік каже, звернув на це увагу 8 серпня. На території підприємства нашого вона майже цілком залита даною субстанцією. Ми досі не розібралися, що це, чи це вода, чи це каналізація, але факт у тому, що плитка у нас на майданчику змивається даними стоками. Справа не тільки у збитках, але й у тому, що порушується якби екологічний стан даного регіону, тому що вода заливається, стає у велику величезну калюжу. Там може бути що хочеш у цій калюжі. 8 серпня Олег Жабинський звернувся до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». 8-го вперше я звернувся, зателефонував у службу диспетчера по каналізації. Вона мені відповіла, що будемо розбиратися. Я чекав добу, наступного ранку знову зателефонував туди. Відповідь була такою ж: ми розбираємося, з'ясовуємо. Я сказав, що може не треба з'ясовувати, хай хлопці приїдуть, я покажу, де прорвало. Але на останні мої 3 або 4 дзвінки були відповіді, що ми розбираємося. Я написав онлайн-запит на водоканал з проханням з'ясувати, що відбувається тут, у цьому районі. На що мені відповіли, що це зона відповідальності «Укрзалізниці». Старший майстер дільниці водопостачання Херсонського територіального управління «Укрзалізниці» телефоном сказав, що про цю проблему знає, бо спілкувався з фахівцями Миколаєводоканалу, виїздив на місце витоку і бачив, що їх труба знаходиться не там, де тече вода. Там вже був порив, і вони його ділили там. Там вже був порив, і вони його робили там. Дві труби, того, що цей порив йде від нашої труби десь 4-5 метри осторонь, але не на нашій трубі. І вже це робили, каже, це не вода, а якісь там каналізація, чи щось таке. Схоже, що це йде.
Ми туди виїжджали, дивилися, це вода начебто чиста, а з іншого боку там іде коричневий осад, такі і водорості ростуть. Скоріше за все, що це сандори, йдуть недоочищені води. Дзвонив мені контролер, я їм теж пояснив. Водоканал, я з ними якраз з цієї теми розмовляв. У них теж говорять, що це ваша труба. Але вони вчора приїздили, закривали засувку. Закрили, ще більше почав текти цей фонтан. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова коментувати відмовилася. Зараз співробітники водоканалу з'ясовують причини витоків і взяли воду на проби, аби дізнатись, звідки вона витікає. За офіційним коментарем від «Миколаївводоканалу» ми звертатимося сьогодні. А зараз я передаю слово Світлані Вовк та Денису Бобкову. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.